Засіб пересування чи розкіш? На це питання класиків зараз навряд чи знайдеться відповідь. Та навіть коли це необхідність, власники обирають авто до душі за різними критеріями. Серед них зручність, економність, екологічність, зовнішній вигляд тощо. Іван Петрович – власник одного з найдавніших автомобілів в місті. Його авто в наступному році виповниться 60. Ще рік тому чоловік їздив на цій «Волзі». Рік тому він вже стоїть, бо тому я кажу, що сталося, по-перше, із технікою, його треба новий акумулятор абсолютно. Вона на ходу абсолютно, машина ще. Є у мене механік один у гаражі, а гараж мій коло хімчистки. Так він каже, я за цю машину, ви можете любу машину собі купити. Не тільки засіб пересування, а одночасно і місце для роботи, і житло. Ця автівка для далекобійника Олега Сича ось вже 7 років як рідна домівка. Чоловік їздить у рейси Європою і тривалість поїздок буває різною. В машині є все необхідне для цілодобового перебування. Ліжко для відпочинку, холодильник і балон для підігріву і приготування їжі. У Європі є стоянки, спеціально відведені стоянки для вантажівок. Відпочинок робиш, їдеш далі до загрузки чи до вигрузки. Як коли, субота, неділя, як завжди, Європа вихідна, відпочиваєш в автомобілі. Проблема в основному з паркінгом на Україні. Різні види вантажу бувають, і буває дорогий груз, там везеться на Україну навіть, і паркінги є такі, що навіть нема простого світла, немає стандартного, ну, туалет, вода, щоб зранку піти помитись там. Проте змогу чи бажання придбати автомобіль має не кожен. Долати великі відстані з комфортом можна і автобусом. Дуже великі переваги. Є туалет, є у нас, працює стюард, де безкоштовна кава, чай, снеки і, звісно, комфорт. Квитки, то вже не до мене, але думаю, те, що дорожче, не буде, чим, може, трішечки буде дорожче. Цей автобус вже їздить з Мукачева до словацького міста Кошице. А з наступного вівторка 4 рази на тиждень він курсуватиме іще й з Мукачева до Рахова.